Гвардійці Міжнародного центру Національної гвардії України напередодні свята разом із керівництвом Бориспільського професійного ліцею зібрали солодкі подарунки та привітали ними вихованців дитячого будинку сім'ї Абаєвих, що в селі Старе Київської області. Також гвардійці передали гостинці від Святого Миколая і дітям загиблих та поранених, військовослужбовців, сім'ями яких опікуються. Ну а далі привітання та подарунки. Дітлахи та керівництва закладів із радістю зустріли нацгвардійців та подякували їм за солодощі. Кожного року ми отримуємо подарунки від школярів нашого міста. Дякуємо організаторам Центру юнацького та дитячого творчості за організацію такої акції, як «Відкриті серця». Локацій багато, як і подарунків. Директор Харківського обласного спеціалізованого будинку дитини номер 1 Роман Марабян додає, вже більше 20 років військовослужбовці Академії Нацгвардії допомагають закладу, вихователі, медичний персонал, а особливо малюки. Дуже вдячні та раді. Благодійна акція «Відкрити серця» відбувається щорічно. Солдати і військовослужбовці за контрактом вже традиційно беруть у ній участь. І вам спасибо огромне за те, що допомогли нашим діткам. Це прекрасний сюрприз і подарок на День Святого Миколая. Анна Ружін, телеканал «Центральний».